Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю багато про парфуми. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити бренду дуже цікавому, який я зустріла вперше на екзанці. Я вперше послухала їх аромати і зрозуміла, що це реально щось, що варте уваги і що варте вам розповісти про них. Це бренд Тобба. Це гонконгський бренд. Співзасновниками цього бренду є Едріан Ю та Джаспер Лі. Вони слали мені візитівки свої. Але саме ніс бренду – це Джаспер Лі. Джаспер Лі – не проста фігура, він, в першу чергу, він художник, у нього дуже гарний, красивий живопис. Він мені дуже сподобався, я навіть трошки підзависла на його картинах, бо це щось, що потребує часу, споглядання. У нього такі роботи, що захоплюють і хочеться в них вдивлятись, вони дарують якісь відчуття, якісь емоції, і вони такі багатошарові, знаєте, як і його парфумерія, бо він переклав своє сприйняття мистецтва з полотен на парфумерію, і його парфуми, вони такі ж самі, не здаються. Вони здаються простими, але насправді вони багаторівневі, вони потребують уваги, щоб зрозуміти справжню їх красу, бо вони дуже красиві. Мені вони дуже сподобались, їх звучання, їх шлейфи, те, як вони тримаються на шкірі, те, про що вони розповідають. Я крутилась біля бренду з подругою своєю парфумерною, з якою ми поїхали на екзан, з Олею. І так сталося, що її також захопили ці парфуми аж настільки, що вона навіть купила собі флакон Rose on the Shore. Це прекрасний парфум, так, він про троянду, але про таку ніжну. Він, знаєте, ніби ранкове чисте повітря у саду, у прибережній території. Тобто десь там є море. Але наразі ми в саду, який пахне свіжістю ранком та трояндами. Вона дозволила мені засняти розпаковку цього парфуму, подивитись, яка коробка, який флакон всередині. То тут я вставлю для вас відео, щоб ви подивились, як воно виглядає з пакуванням, з флакончиком. І коли вже вона їхала з Мілану, то вона набризкала з цим парфумом вранці. І я пам'ятаю, який ніжний шлейф, дуже дифузний парфум, як ніжний шлейф цей розлетівся по всьому номеру, і мені було дуже приємно знаходитись поряд і вдихати, знаєте, ніби в ковток чистого повітря, таке щось дуже гарне. Відгук від Олі місяць по тому. Це ніби прийшла з букетом троян до лісу вранці, десь в кілометрах в трьох від узбережжя. Віє свіжий вітерець, сонечко починає прогрівати повітря, але його промінчикам важко продертись крізь розкриті крони дерев. У мене ж з'явилась така коробочка з їх семплами, не зі всіма, на жаль, бо семпл-сетів у них не було, так що всі мені виділили три семпли, які я обрала. Я там перенюхала аромати і вибрала для себе три парфуми, з якими я б хотіла продовжити знайомство. Мені також хотілося Rose on the Shore, але я вирішила, ну раз Оля вже купила флакон, то я до них дістанусь. А от інші аромати, які б я хотіла взяти і розповісти вам, мені найбільше от сподобались три. Хоча я ж знову можу повторитись, у них всі аромати красиві. Взагалі Тобба хоч і гонконгський бренд, але роблять, виробляють ці парфуми у Франції з якісних гарних матеріалів, то зібрані парфуми просто бездоганно, ювелірно. Мені дуже сподобалась саме якість того, як звучать ці аромати. То почну я, напевно, з аромату, який називається Force. Це
На мій погляд, він, ну, тут всі аромати унісекс, але форс, мені здається, більше в чоловічу сторону. Так, сюди прямо напшикаю. Свіжий аромат. Він починається свіжим кипарисом, ладану трохи і трохи прохолодної шкіри. А зараз у мене на руці він є вже більше в розкритті, і в розкритті з'являється більше теж не солодкої шкіри і деревинність. Дуже ніжний аромат, але в той же час він має стрижень, який надає такої, можливо, маскулінності чи відчуття, що ти можеш йти і щось робити. Ти можеш заявити про себе, сказати своє слово, але не в гучному сенсі, а така тиха впевненість у собі. Мені дуже подобається, як розкривається цей аромат. Він тримається день, 5-6 годин впевнено сидить. Мені навіть здається, що тут є трохи табаку, але загалом це аромат про шкіру. В піраміді кажуть, що то замша. Я не можу сказати, що аромат сильно пудрить, але якась шорсткість у нього є. Мені воно все ще все-таки пахне або грубою замшею, або все-таки шкірою з сосновими такими тонами, ялівцевими. Пачулі, ладан, от таке все свіже, свіже такий, свіжа композиція, природня, вона не має нічого хімічного. Немає враження, що це щось синтетичне, то дуже гарний аромат. І він такий, як і я люблю такі парфуми носити, і про такі парфуми розповідати, це парфум «Картина», яку Джаспер Лі майстерно написав. Наступний парфум – це «Serendipity». Це також, на мій погляд, унісекс, але жінкам вже буде приємніше його носити, на мій погляд, бо він м'якіший. Ну, починається він теж трошки різковато, це зрозуміло. Теж природня історія про дерево, про ялівець. Зараз подивлюсь його піраміду. Ну, тут кажуть мускатний горіх, сандал з деревинності, так, кориця, шафран, але мені пахне ще трошки чимось, ну, не сосновим, а ялівцем, якимсь таким. От. Я не можу сказати, що це саме якісь спеції, ну, мускатний горіх, він такий, він може повернутися чи то спеції, чи то деревною своєю стороною, і на мій погляд, тут саме деревна сторона мускатного горіху. Мені він дуже також подобається, але мені подобається, от у мене зараз він на шкірі, як він розкривається м'якою сіллю. У нього в піраміді є сіль, та також у нього є ваніль та мускус. На початку їх не чутно, але далі на шкірі воно сідається, стає таким м'яким. Я не можу сказати, що парфум ванільний якийсь, але пом'якшується ця деревина, ця спеціалість, вона пом'якшується, ніби прикривають м'якою ковдрою з ванілі та солі. Мені подобаються солоні аромати, тут немає огірковості чи чогось такого, просто така м'яка солона кашемірова шаль, як вкриває цю деревинність. Мені воно видається ніжним. І в той же час все-таки трошки терпким. Цікавий аромат, незвичний. Цікаво його буде носити. І третій парфум. Так, де він? Tendres d'Automne. Я сподіваюся, правильно його вимовила. Ніжна осінь. Він мені сподобався найбільше, на мій погляд, він найбільш жіночий з усіх. Це
парфум про ірис. М'який, гарний, красивий ірис. У нього є звичайна і пудровість, і відчуття косметичності. Можливо, можна би сказати, що це далекий родич Денденеш Лоренцо Вілорезі і подібних пудрових історій, пудрово-косметичних. Але у ньому є якась невимовна ніжність і витонченість, і також якась свіжа нота, яка не робить аромат таким щільним, як той же самий Денденеш. І абсолютно на 100% цей парфум звучить сучасніше, ніж Лоренцо Вілорезі. Давайте відкриємо також його піраміду. Тут кажуть іланг-іланг, лист фіалки. Фіалка, до речі, тут дуже добре чутна. Альдегіди, корень ірису, майська троянда, сандал та сіра амбра. Сандал тут спокійний, він надає тільки деревну базу, напевно, більше воно до бази взагалі з'являється, ніякої оргірковості, ніякої солоності немає. Є лише м'які ірисові обертони, які не пахнуть морквою, а пахнуть саме ніжною жіночною косметичною пудрою. Цей іланг-іланг, фіалка, троянда, вони замішуються в загальний акорд і дають просто відчуття квітковості. Мабуть, ілангу тут відчутно сильніше, ніж інших квітів, але фіалка теж. От мені вибивається фіалка, то це для мене скоріше навіть фіалкова пудра. І тут заявлені альдегіди, я не можу їх... Считуються вони скоріше як нота свіжості. Але немає відчуття ні порошковості, ні мила, нічого такого. Не можу я сприйняти цей парфум як якесь просто там, навіть дороге, але мило. Нема такого мила. Є просто свіжість всередині цієї косметично-пудрової історії. На шкірі він далі стає ще м'якішим, ще теплішим, ще ніжнішим. І він виявився за стійкістю найкращим з усіх цих трьох парфумів. Він у мене тримався 12 годин впевнено, і, мабуть, якщо б я не пішла в душ, він тримався б ще більше. То мені дуже сподобалось його, взагалі його технічні характеристики. Всі аромати тут достойні для того, щоб їх носити та розношувати. До речі, на сайті можна замовити sample set, щоб одразу спробувати всі парфуми і обрати, які вам подобаються найбільше. На сайті також можна побачити, що у них продаються не тільки 6 ароматів, як парфуми, у них є ще свічки, які вони виготовляють. Я не фанат свічок, тому я їм просто не користуюся, але я знаю, що багато хто цим цікавиться. Свічки виглядають також сучасно та стильно, як пахнуть, я, на жаль, не знаю. Але от всі ці оде парфуму, тут всі парфуми, це всі аромати, це концентрація оде парфум. Те, що я спробувала на виставці, воно все виявилось класним. І взагалі хлопці приємні, вони допомогли щось обрати, вони послухали наші відгуки, вони запитували, як нам той парфум чи той, які у нас враження, що сподобалось найбільше. І це було дуже приємно, бо справді, от коли з тобою спілкується засновник бренду, парфумер, і він з тобою спілкується як нормальна, звичайна людина, не як там якийсь небожитель, до якого ще дістатись треба, як просто нормальний хлопець, це дуже приємно. От ця простота подачі себе мене також підкорила. Я дуже дякую за семпли, які вони мені дали, і за можливість розповісти вам про ці парфуми. Парфуми, до речі, я не можу сказати, що у них там якась супердорога ціна. Десь там в мене був відкритий сайт. Трошки дороговато. У них є 50 мл за 145 євро і 100 мл за 190 євро. Флакончики зручні в руці, мені естетика, чисто естетика, дизайн, мене все задовольнило.
То якщо вам вас цікавлять ці аромати, якщо вам цікаво спробувати аромати з Гонконгу від парфумера-художника, то ласкаво просимо на їх сайт, посилання я залишу під відео. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про ці аромати. Залишайте коментарі, що ви думаєте про такі флакончики, які аромати, вам здається, вам би сподобалось найбільше. Пишіть. І я вам бажаю гарного всім дня. Бувайте!